Припарковані на зупинці автівки – небезпека для пасажирів громадського транспорту. Як довів сьогоднішній рейд Державтоінспекції, чимало водіїв у Тернополі нехтують правилами дорожнього руху і залишають свої автівки у недозволених місцях. Особливо небезпечні такі правопорушення там, де рух громадського транспорту і так ускладнений. Автоінспектори кажуть, найчастіше порушують правила паркування водії біля центрального ринку Тернополя, поблизу залізничного вокзалу, на вулиці Оболоня. Проводять такі рейди інспектори за скаргами водіїв громадського транспорту. Згідно з правилами дорожнього руху, паркування автомобілів заборонено на відстані 30 метрів до і 30 метрів після зупинки. За порушення правил водієві грозить штраф. Працівниками дає проводиться робота щодо додаткового порушення на таких водіїв відповідно до кодексу про адміністративні правопорушення за статтею 122 частиною 1 складаються адміністративні протоколи, за що передбачена відповідальність від 255 до 340 гривень. Інспектори застерігають, не варто водіям сподіватися, що припарковане на зупинці авто залишиться непоміченим. Подібні рейди правоохоронці проводитимуть і надалі. Водії залишають свої транспортні засоби. Йдуть на ринок, на тривалий термін залишають своє авто. От працівникам ДАІ доводиться це все фіксувати для того, щоб були докази фіксувати на відео, відеофіксацію робити цих порушень. І відповідно, коли дочекавшись водія, складають на нього адміністративний протокол.